На засіданні постійної комісії міськради з питань комунального господарства обговорювали зміни до положення про управління благоустрою та житлової політики виконкому міськради. На балансі управління благоустрою та житлової політики знаходиться велика кількість основних засобів, у тому числі і транспортних засобів. Необхідно, щоб ця частина цієї техніки була передана або передавалась для участі в мобілізаційних заходах. І тому для того, щоб це було урегульовано повністю, документально оформлено і були підтверджені повноваження, для цього необхідно внести строчку участь у реалізації заходів з мобілізаційної підготовки та мобілізації до положення про управління благоустрою та житлової політики. Депутати міської ради заслухали пропозиції щодо внесення змін до міської програми модернізації ліфтового господарства. Даною програмою було передбачено проведення заходів з диспетчеризації 122 ліфтів. Даний проект пройшов повторну державну експертизу і також отримав позитивний висновок на сьогоднішній момент. Вартість робіт у порівнянні з 2013 роком збільшилась трошки більше, ніж на 300 тисяч гривень. І на сьогоднішній день вартість робіт, згідно кошторисом, складає і вже підтвердженою експертизою, складає 1 426 000 гривень. Певних змін зазнає і програма розвитку та утримання житлово-комунального господарства міста на 2014 рік. Протягом поточного року за рахунок коштів міського бюджету планується здійснити заміну 1355 світильників і більше 11 тисяч ламп, які містять хімічні речовини, так звану ртуть. Відповідно до сьогоднішнього діючого законодавства, такі лампи підлягають обов'язковій утилізації. Депутати міської ради отримали й інформацію про принципи тарифоутворення в Україні. Тарифи є жилищні і є комунальні. По жилищным тарифам никаких изменений уже несколько лет нету. Мы их утвердили, и они работают. Тем более, что все, что касается по содержанию жилья и придомовых территорий, там все начисления по факту или по перерасчету. Теперь, что касается коммунальных тарифов. К коммунальным тарифам относятся газ, электроэнергия, тепло, горячая вода, холодная вода, канализация. Это коммунальные тарифы. На эти тарифы всегда регулировалось со стороны Киева, и на сегодняшний день уровень этих тарифов определяется Национальной комиссией регулирования рынка коммунальных послуг. Сейчас она, кстати, преобразована, как вы знаете, она ликвидирована, эта комиссия, объединена с комиссией по регулированию рынка энергетики, поэтому все вопросы, которые касаются уровня тарифов на коммунальные услуги, надо задавать национальную комиссию. Мы к этому, как орган местного самоуправления, никакого отношения не имеем ни по законодательству, ни фактически. Григорій Вербицький доповів депутатам про хід підключення міських об'єктів соціального призначення та житлових будинків до опалення. Із 52 лічебних учреждень з теплом 49,94%. По детским дошкольным учреждениям 105, это 70%. По школам 104, это 58%. И по жилым домам 2487 домов, это 53% от общего количества.